Шановні колеги, сьогодні ми зібралися на засіданні спеціалізованої вченої ради із захисту дисертації на здобуття доктора філософії Василець Катерини Сергіївни на тему підвищення точності вимірювання електричної енергії в режимі зниженого навантаження за спеціальністю 152 метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Рада утворення рішенням вченої ради Національного авіаційного університету від 18 жовтня 2023 року протокол номер 11 і затверджена наказом по університету від 20 жовтня 2023 року номер 435-1. Розпочинаємо засідання спецради. Склад спецради, голова ради Ларін Віталій Андрійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри аеронавігаційних систем, факультету аеронавігації та електроніки та телекомунікації Національного авіаційного університету. Рецензенти Ділоненко Сергій Федорович, доктор технічних наук, професор кафедри комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій аерокосмічного факультету Національного авіаційного університету, присутній учні. Повна Олександр Володимирович, доктор технічних наук, професор кафедри комп'ютерних систем та мереж факультету комп'ютерних наук та технологій Національного авіаційного університету, присутній очно. Опоненти. Поцар Олег Вікторович, кандидат технічних наук, доцент кафедри електропостачання Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Тікольського, присутній очно. Єгоченко Ілля Миколайович, кандидат технічних наук, доцент кафедри електроенергетики Сумського державного університету, присутній онлайн. Ілля Миколайович, ви з нами? Так, доброго дня. Доброго дня. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії із змінами, внесеними згідно з постановою Кабінету міністрів номер 341 від 21 березня 2022 року, публічний захист дисертації проводиться на засіданні Ради із використанням засобів відеозв'язку у режимі реального часу. Всі члени Ради є присутніми. Відповідно до пункту 25 абзацу 1 порядку присудження ступеня доктора філософії засідання Ради можна вважати правомочним. На порядку денному засідання єдине питання – захист Василець Катерини Сергієвої на здобуття наукового, на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань 15 автоматизація та приладобудування за спеціальністю 152 метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Тема дисертації – підвищення точності вимірювання електричної енергії в режимі зниженого навантаження. Робота виконана в Національному авіаційному університеті. Науковий керівник Квасников Володимир Павлович, доктор технічних наук, професор, заслужений метролог України, завідувач кафедри комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій Національного авіаційного університету. Шановні колеги, чи є зауваження до порядку денного? Зауважень немає. Можемо розпочинати нашу роботу. За попереднім погодженням здобувачка буде проводити запис українською мовою. В особовій справі здобувач є всі документи, що підготовлені в установленому порядку. А саме, перше, заява про прийняття дисертації до розгляду. Друге, дисертація в друкованому та електронному виглядах. Третє, копії всіх наукових публікацій, що зараховані за темою дисертації. Четверте, академічна довідка про виконання відповідної освітньо-наукової програми. П'яте, висновок наукового керівника, який є позитивним. Шосте, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації. Всі вони є позитивними. Рецензії рецензентів, всі вони є позитивними. Усі документи повністю відповідають всім встановленим вимогам. Дисертація до захисту подається вперше. Чи є у членів Ради, які є офлайн або онлайн, запитання до матеріалів особової справи? Ні, немає.
Немає. Дякую. Шановні колеги, дозвольте прочитати довідку з особової справи здобувачки. Василець Катерина Сергіївна, 25 лютого 86 року народження, громадянка України, освіта вища. У 2008 році закінчила Донецький національний технічний університет за спеціальністю автоматизоване управління технологічними процесами. Здобула кваліфікацію магістра з автоматизованого управління технологічними процесами в гірнично-металургічній галузі. Працює на кафедрі автоматизації електротехнічних та комп'ютерно-інтегрованих технологій Національного університету водного господарства та природокористування Міністерства освіти і науки України на посаді асистента упродовж 2017-2020 років, на посаді старшого викладача 2020 року до цього часу. У 2020 році вступила до аспірантури вечірньої форми навчання Національного аеційного університету. Освітню складову виконала у повному обсязі. Основні результати дисертаційної роботи викладені у 17 наукових працях. Надається слово здобувачці для оприлюднення основних результатів дисертаційного дослідження. Будь ласка, Катерина Сергіївна, вам надається слово до 20 хвилин. Начинаю членами Ради та всіх посвідків. До вашої уваги подається дисертаційна робота за теми підвищення точності регулювання електроенергії в режимі зниженого навантаження. Метою дослідження є підвищення точності електроенергії в режимі зниженого навантаження на основі математичного моделювання невизначеного стимулювання з урахуванням асиметрії асиметричних характеристик вимірюваних трансформаторів струмів в умовах асиметрії навантаження станції. Об'єктом дослідження є процес вимірювання електроенергії трифазового двооблику у складі лічильника електроенергії та вимірюваних трансформаторів струму електромагнітного типу у розподільчих електромережах комунального напруження в процесі кілових. Предмет дослідження не визначено вимірювання електроенергії за час електромагнітного зручного навантаження. Перше, отримано математичну модель для оцінювання нічого функції невизначеного стимулювання електроенергії розмовного в режимі зниженого навантаження, яка враховувала вплив величини симетричних струнних фаз навантаження на бережі річкового інтервалу, що характеризує результат вимірювання при граничному рівні довіри. Удосконалено методику оцінювання невизначеності вимірювання електроенергії за одним вимірюваним каналом вузлообліку, який, на відміну від відомих, дозволяє оцінювати значення параметрів множин LR меж нечіткої функції для множин рівних довіри, що характеризує точність обліку електроенергії. Уточнено статичну характеристику вимірюваного трансформаторного струму, тобто магнітного типу при зниженому навантаженні вузлообліку електроенергії лінійної регресійної моделі, яка дозволяє відрізняється від відомих універсальністю, оскільки характеризує вимірювання і перетворювання відповідним процентом трансформації межа заданого класу точності. Практичне значення отриманих результатів полягає наступному. Перше, запропонована математична модель для оцінювання невизначеності вимірюваних електроенергії в вузлообліку в режимі зниженого навантаження дозволяє покращити металургічні характеристики засобів обліку та підвищити точність вимірювання електроенергії. Розроблено метод оцінювання точності обліку електроенергії за одним вимірюваним каналом вузлообліку в режимі зниженого навантаження, який дає змогу враховувати вплив на точність асиметричної суми фаз навантаження. Одержана універсальна статична характеристика вимірювання трансформатора струму електромагнітного типу забезпечує підвищення точності вимірювання та формування рахунків за електроенергію відповідно до показів лічильника трансформаторного включення. Розроблена прикладна комп'ютерна програма для оцінювання недообліку електроенергії через наявність режиму зниженого навантаження за значенням робочих параметрів вузла обліку. Використання якої дає змогу уточнити фінансові розрахунки між енергопостачальними компаніями та споживачами за спожиту електроенергію. Під час функціонування розподільчих електромереж мають місце і технологічні втрати, що виникають, зокрема, через недоліки обліку електроенергії, можуть досягати 18%. Умова світлового підвищення вартості електроенергії по обліку
призводят до финансовой втраты постачальных местоживачей. Базовый принцип планирования экономии полягали не только в интервале в часе потужности. Дальше такой принцип был реализован в индуктивном личиннике, что мая низкую точность и отчетливость. В электронном личиннике, обчисленной на основе результата выявления поточного значения активной потужности, перетворюється в частоту слідування електричних імпульсів, що надходить до лічильного механізму. Метод вимірювання цифровим лічильником полягає у нано-цифровому перетворюванні миттєвих значень сили та напруг з подальшим цифровим обробленням даних. В таких лічильниках реалізація принципу вимірювання переноситься на програмний рівень. Успіхи у розробленні цифрових протоколів віддаленого обробленням даних зробили можливим побудову автоматизованих систем комбінаційного обліку електроенергії. Для електромереж, мікрогрид та смарт-грид розроблені розумні лічильники, вони забезпечують двосторонній обмін даними в реальному часі, що дає змогу реалізувати концепцію передової вимірювальної інфраструктури. Електромережа комбінаційно впроваджується пристрою вимірювання комплексної амплітуди. Фази векторів оцінюється пункт, синхронізовано з системою глобального позиціонування GPS, що забезпечує єдність вимірювання в різних точках мережі. Комбінаційний облік електроенергії в мережах 38 кВт здійснюється за допомогою розвитку. Вони включають лічильник та вимірювання трансформатори струму електромагнітного типу. Оцінювання невизначеності вимірювання електроенергії може здійснюватися апріорно та апостеріорно. Апріорні оцінки невизначеності можуть набагато перевищувати фактичні значення. А посеріорне оцінювання невизначеності базується на загальних теоріях доказів Денсера-Шафера. Невизначеність може бути оцінена за допомогою статичних методів. При обмеженні молодших обсязів експериментальних матеріалів ефективні є застосування положень теорії можливості з використанням нечітких межів. В ході попередніх досліджень виявлено суттєві втрати електроенергії через недоліки точність вимірювання цифровим лічильником та стандартно включено в режимі зниженого навантаження теплового обліку. Такий режим має місце під час простою основного обладнання. Необхідність зниження фінансових втрат енергопостачання фонтанів через недоліки обліку електроенергії в режимі зниженого навантаження обумовлюють актуальність дослідження. При математичному моделюванні невизначеності вимірювання електроенергії обліку представляється як прикутні строки вимірювальних каналів, що відповідають фазам. Вимірювання дійсної значення спожитої протягом тривалого часу активної енергії здійснюється за допомогою лічильника прямого підключення. Відносно відхилення, відносно відхилення нічого лічильника трансформаторного та прямого підключення, виглядає як активно підключення вимірювання енергії за вимірювальний канал. Висувається гіпотеза про можливість представлення статичної характеристики вимірюваного трансформатором струму при зниженому навантаженні вузлообліку лінійної статистичної моделі. Оцінювання точності функціонування вимірюваного каналу при фіксованому струму здійснюється з використанням теорії нечітких межів. Сутність методу полягає у знаходженні вибіркових логічних значень функції приналежності на основі довжини інтервалів між сусідніми вибірковими значеннями і вимірюваними величини. Визначається значення вимірюваної величини, що є найбільш близькою оцінкою істинного значення. Кожне значення розділяє весь діапазон вибіркових значень вимірюваної величини на два діапазони. Для вибіркових функцій приналежності застосовується полінаміальна апроксимація. На заданому рівні обчислюється межі нечіткого інтервалу, що характеризує результати вимірювання. Такий метод дозволяє визначити межі нечіткого інтервалу для декількох рівнів струму в режимі зниженого навантаження. Апроксимуючи одержані точки, одержуємо нечітку функцію LR-типу. Сукупність таких функцій для множин рівнів довіри характеризує точність обліку за вимірюваним каналом, залежним від величини струму. Висамлення характеристик каналів нечіткої функції дає змогу отримати фазу функції, яка для заданих значень струмів характеризує невизначеність вимірювання електроенергії в одному пункті. Для визначення меж нечіткого інтервалу, що характеризує результати вимірювання конкретного вузла, з емпіричною функцією приналежності уточнюється граничний рівень довіри. Запропоновану модель загального структуру.
структурна схема на наступному слайді. Тобто система один здійснює ідентифікацію технологічної характеристики виробника в режимі зміщеного навантаження. Система 2 оцінює дійсно величину спожитої енергії на чітким часом. Як експериментальне оцінювання значень параметрів запропонованої моделі використовується лабораторний вузол обліку, що комплектований цифровим лічильником трансформаторного підключення МІК-2307. Досліди проводилися для вимірення трансформаторів струму 600 на 5,300 на 5. Дійсно, величина енергії регулювалася лічильником прямого підключення. Клас точності вимірюваних приладів мінус 5 тис. Активне навантаження виконано за допомогою ламп розжарювання. Встановлено, що вплив коефіцієнту трансформації трансформатора струму майже заданого класу точності статичну характеристику режиму зниженого навантаження не є статично значення. Адекватність лінійної коваренційної моделі експериментальним даним підтверджено шляхом дослідження регресійної залишки з використанням статистичних критеріїв. Для регресійної прямої, що характеризує статичну характеристику вимірюваного трансформатора струму, побудовані довірчі інтервали. На основі цього одержана регресійна залежність струмової покривки від первинного струму. Це дозволяє оцінити невизначеність вимірювання струму трансформатора при зниженому рівні первинного струму. Для оцінювання значень параметрів математичної моделі обґрунтовано наведені алгоритми. Перший з алгоритмів забезпечує обчислення значення множин параметрів кривих, які апроксимують чіткі електрофункції при задані тимних довірах. Другий алгоритм забезпечує рахунок межі чинкової тривали для оцінювання незвичності мільмана в тренері при фіксованому струмі каналу. Під час експериментальних даних діапазон зміни струму навантаження кожної фази був розбитий на 7 діапазонів. Межа кожного інтервалу еквівалентного струму визначався як математичне сподівання за зіркове значення. Для кожного каналу по кожному діапазону струму оцінено меження чітких інтервалів, що включає пісні значення. Така оцінка здійснювалася за рівнею довіри від 0,2 до 0,8. Апроксимація експериментальних точок гілової електрофункції приналежності для кожного каналу та рівня струму здійснена прямими лініями. Для кожного з рівнів довіри меження чітких функцій, що характеризують точність довірюваного каналу, була апроксимована сума двох експонентів. Отримані числові параметри на чітких функцій для кожного каналу дали змогу оцінити невизначеність вимірювання лабораторного вузлом обліку як меження чіткого інтервалу. Якості критерії адекватності приймається перевищення фактичного значення рівня довіри мінімально допустимого величини 0,4, що є типовою для вибору до декілька сотень елементів. Було проведено ряд дослідів функціонування вузла обліку в режимі зниженого навантаження при несиметричній струмовому каналі. Фактичне значення рівня довіри у всіх дослідах було більшим від 0,54. Це дає підставу прийняти гіпотезу про адекватність результатам математичного моделювання емпіричних даних. Для практичного застосування математичної моделі розроблена підкладна програма, що дозволяє оцінювати можливі недоліки для споживання електроенергії в режимі зниженого навантаження. Таким чином, в дисертаційній роботі вирішено важливо науково-технічну задачу підвищення точності вимірювання електроенергії вузлового обліку в режимі зниженого навантаження на основі математичного моделювання невизначеності вимірювання з урахуванням статичних характеристик вимірюваного трансформатора струму в умовах асиметрії навантаження фаз. Основні положення дисертації опубліковані в 17 друкованих працях, з них 3 у фахових виданнях України, з яких 2 наукових праців у періодичних наукових виданнях та індексованих скопів, 14 тез конференції. Було виконавчо науково-дослідна роботи на замовлення рівня обов'язку. Результати роботи впроваджено на ТОВ «Сонячні стандартні рішення» сонячної електростанції Запорізької області на Київському заводі автоматики та у навчальний процес НАУ. Доповідь завершена. Дякую за увагу. Дякую, Катерина Сергіївна. Врахувалися вчасно. Будь ласка, колеги, задаємо запитання. Або оборонці, або рецензенти. Вони, мабуть, запитання задавали, але потрібно все одно обговорення, що можна, що можна, які моменти уточнення.
У вас в науковом положении уточнення статичної характеристики перетвору. Уточнення статичної характеристики перетвору. Завдяки яким факторам ви уточнили цю характеристику? Вплив яких факторів, що змінилось, щоб ви уточнили цю характеристику. Тобто вона лінійна, вона не лінійна. І завдяки чому ви її уточнили? Вона лінійна. Лінійна. А ще які фактори на неї впливають? Зміна. Трансформації ми приймаємо, вони не є статично значними. Ну, ще тут таке запитання, теж більш-менш, я зрозумів. Ще запитання. Чи оцінювалися якісь дестабілізуючі фактори впливу? Зовнішні дестабілізуючі фактори впливу? Ні. Не оцінювалися. Тобто тільки статична характеристика і апроксимація цієї статичної характеристики. Якщо можна, то дуже добре мені. Будь ласка, слайд 9. Слайд 9. От, значить, у вас дисертації це дана. Суттєвість недообліку по електроенергії, що може перевищувати 50% для функціонування виміреного вузла. Так? І далі є... Якщо можна голосніше, кажіть, ви не... Добре. Значить, ну ви стверджуєте, що недооблік може перевищувати 50%, да? Значить, за заниженою... Дані давала їх до обліку. Вот. Зрозуміло. От, будь ласка, оцей графік поясніть з точки зору недообліку. Особливо в частині надмалих струб. Ну, тобто у вас поки знак покупки змінюється, відповідно до цього графіку. Ну ви продовжуєте наполягати на недообліку. Просто потім ви робите висновок про уточнення комерційних розрахунків за електричну енергію, так? Враховуючи можливе недообліку. Це головне запитання. Я розумію, що ви дивитеся на проблему з точки зору оператора системи розподілу, тобто з точки зору мережі. Якщо є, то будь ласка, давай. Оскільки я на ньому зробив доволі детально, то я не маю. Будь ласка, ще і компоненти. Ну, якщо його немає, то я буду далі ставити. Ще одне запитання стосується того, ну, в принципі, я це відношу висновку. Скажіть, будь ласка, ви порівнюєте результати вимірень двома робочими засобами вимірень. І на цьому обґрунтовую. Тому ви не взяли, наприклад, один зразковий засіб. Ну, наприклад, прямого вимкнення, да, було б доцільно взяти зразковий засіб прямого вимкнення, тоді ваша результата буде більше обґрунтована. Якщо б у нас один трансформатор на підключення, один прямого підключення. Трансформатор на підключення в режимі зниженого навантаження працює не в нормальному режимі. Навіть деколи Yeah.
не своїх фото своїх назвучився. Лічені прямого підключення працює нормовано дружити своєму. Ми використовуємо в роботі термін еталонні засоби вирівнювання. Жоден з чинників не розглядається як еталон. Введення еталонного засобу призвело до призначення похибки ціни ми перейшли до вирішення членів. А які показники точності ось у вас визначені? Ви визначали якісь показники точності, які нормуються. Ну, ДСТУ є нормування показників точності. Ну, похибка, яка похибка нормується. Ну, наприклад, відносна похибка або абсолютна похибка. 0,5С. 0,5С, С – це від чого? С. Діапазон. Діапазону ви не ділали. Да. Діапазону ви не ділали. А ви працюєте в зниженому діапазоні. Да. І який відсоток цього діапазону ви переховуєте? Ну, наприклад, у вас шкала 1%, да? А наскільки там нелінійна статична характеристика? Чи вона лінійна статична характеристика? Тобто ви розглядаєте лише основну похибку. Додаткові похибки ви практично не розглядаєте. Ні. Тобто наскільки вона нелінійна там статична характеристика? Оці всі похибки виникають за нелінійність. Тобто, чому ви її апроксимували? Вносили корекцію в результат вимірюваного контролю? Апроксимацію робили, тому що була незвичайна, як це змінюється. Тому що там розмір характеристик дуже високий. І відповідно ви використовували декілька критерій для того, щоб оцінити адекватність безпосередньо розробленої моделі. І ще одне, ну, навіть не запитання, але більш, тобто я вже казав про це, але я на слайді дивлюсь, воно просто. Є таке поняття, як представлення результатів вимірюваного контролю. Якщо ви представляєте результати, то потрібно виконувати округлення їх до якогось значення. Тобто це не запитання, це навіть побажання. А якщо є там одиничка, двойка, абсолютна похибка, я про це запитав, то нам потрібен один значний скачок. Якщо 3, 4, 5, то нічого не потрібно писати. А у нас підскакує, як правих, ну, ще раз на слайдах є. Тобто 1, 0, 0, 2 – це не є похибка. Тобто це 1, 0, абсолютно значний. У мене питання. Скажіть, будь ласка, а яка чутливість по струну вашого метода, що ви така? Драниця є? Нижня. Два дітки. Дійсно, це просто було. У мене таке питання, мене цікавить з методичний апарат, яким чином він обраний, за яким критерієм, тобто це зручність реалізації, підвищення точності, можливо, ще якісь були. Міркування при обранні методу начіткої начіткими машинами? Так, чому саме? Обмежений експериментальний матеріал. Один досвід проводився в день, вони було провести два досвіди всього. Вони проводились більш широко. Того отримали всього 17 точок по кожному досвіду. Тому в перемеженому оцінці експериментального матеріалу використовується теорія міських нижок. І у вас було зазначено, що на початку це дефектарський, я подивлявся, було зазначено, що
індукційні принципи, ну, використовують лічильники індукційного принципу. А то, що ви пропонуєте, вони який принцип дії? Він залишається, то ви принцип дії лічильника не змінювали? Тобто він як і був. Тобто до високочастотних складових він, тобто його не доволі звичайно, принципу, що він має вигляд до високочастотних складових. Тобто, ви не розглядали. Шановний пан Вовченко, будь ласка, можливо, ви нас підтримаєте з запитаннями. Ви нас бажано там пару запитань. Ну, я розумію, що ви опанували там, спілкувалися з здобувачем. Бажано озвучити, підтримати опонент, здобувача запитаннями, скажімо, якими він відповів. З вашого дозволу, якщо можна, запитання Ілля Дяговченка. Да-да, слухаємо. Катерина Сергіївна, у вас представлена була таблиця, от вона в дисертації у вас номер 3.2, там вже третій розділ, із коригувальними коефіцієнтами. Або просто включіть, будь ласка, слайд, там, де ви про коригувальні коефіцієнти говорили в дисертації. Так, ось ця табличка. От вона справа. І скажіть, будь ласка, от як можна ввести коригувальні коефіцієнти для результатів вимірювання електроенергії? От ви використовували результати оцінювання адекватності математичної моделі невизначеності вимірювання електроенергії при зниженому навантаженні. І як ці коефіцієнти можна на практиці застосувати при вимірюванні результатів електроенергії? На практиці ми використовуємо програму, яку, яка вчитує струм з лічильників. І на основі математичної програми, яка в алгоритмі, воно реалізує вимірювання і відомі. Коефіцієнт у нас тільки для програми. А які саме параметри в програму вбиваються з цієї таблиці? Величні точки залежності влияння на канал у фазі відносно значних струмів та замежні штуки. Добре. Дякую. Я запитань більше не маю. Дякую. Будуть запитання до Булача. Дякую, Катерина Сергіївна. Будь ласка, переходимо до заслуховування рецензентів. Слово надається доктору технічних наук, професору Ковальченку Сергію Шарову. Шановний член Ради, я підготував рецензію. Вона містить всі розділи, які відповідають вимогам. Але з вашого дозволу, якщо не знаю, не буде зачитувати. Актуальність. Актуальність теми не викликає сумнівів, оскільки згідно всім даним, ми сьогодні втратили електроенергії
енергокомпаніях дуже рідно окремих джерел, вони можуть досягати 15% взагалі, але мають деякі складові. Перша складова – це технологічні втрати. Друга складова – це несанкціоновані відбір електроенергії. І третя складова – це складова втрат при низькому навантаженні енергосистеми. Коли вимірювані трансформатори струму працюють при струмах менше, ніж струм, при яких нормуються гідрологічні характеристики. І друга частина – це коли лічильники працюють практично на межі чутливості. Якщо перша частина технологічних втрат існує методики розрахунку на сьогоднішній день, вони враховуються. А друга частина – відбір, зрозуміло, це прерогатива компанії енергетичної. А третя частина – це прямі втрати, які має енергетична компанія, які не враховуються. Тобто чисті втрати. Питання актуальне. Яким чином ці втрати враховуються? Зрозуміло, що якщо ми враховуємо ці втрати, вони будуть влияти на споживачів. Але це додаткове фінансування з точки зору можливості отримання коштів на відмову енергетичної мереж, енергетичної структури цієї. Ну, дисертаційна робота, присвячена цієї теми, вона дійсно є дуже актуальна. Яким чином це робити? Зв'язок роботи з науковими програмами плані виконувалось в Національному університеті, і здобувачка була ще виконавцем науково-дослідної теми за замовленням рівне обладнання. Обґрунтованість наукових досліджень висновків. Дисертація взагалі вона характеризується глибокістю та комплексністю, охоплення широких спектр науково-технічних завдань. Робота ідеологічною, матеріал структурований і поставлені завдання є чіткі. Причому зв'язок між окремими розділами він логічно зв'язаний. Я обґрунтовую. Тобто це підтверджує високий рівень наукової обґрунтованості положень дисертаційної роботи. Найбільш суттєві результати здобувачка нам показала. Я по деяких зробив зауваження, я не буду їх зачитувати, вони відомі. Але все базується на математичній моделі, хоча, на мою думку, головним результатом є залежність, яку вона отримала, зв'язку невизначеності вимірювання від струму при низькому навантаженні. Це головне. Бо ця залежність, на мою думку, вона якраз таки є підставою для проведення розрахунків споживачем електричної енергії при низькому навантаженні. Практичне значення одержаних результатів здобувачка нам теж показала. Тут я хотів би відмітити головне, що дійсно розробила програму. Оскільки сьогодні енергетика переходить на інтелектуальні мережі, коли ми можемо розподілити функції жорсткої обробки даних і програми реалізації, тобто гнучка обробка. Зрозуміло, що якщо ми використовуємо програмні алгоритми, точність розрахунків значно збільшується. Більш того, ми можемо гнучко змінювати ці алгоритми, не чіпляючи електронну реалізацію системи вимірювання в цілому. Це зрозуміло. Одержані результати важливі з точки зору впровадження. Але як тут є таке розуміння, ми підтримуємо теж за все енергетичну компанію, але з точки зору споживача, зрозуміло, це навантаження збірної споживача. Тут є ще, скажімо так, юридичний аспект, який повинен розглядатися, зрозуміло, диверсифікація, якийсь чином все це враховувати
для того, щоб споживач це розумів. І зрозуміло, коли, наприклад, ситуація на одній території декілька компаній працює, але є загальні лічильники, лічильник споживання електричної енергії в кожній з цих компаній, от для цієї ситуації подібні розрахунки, вони дуже важливі, оскільки перерозподіляють кошти за спожиту електроенергію, що окремому споживачам. Зміст дисертаційної роботи. Структура. Чотири розділи з висновками по кожному розділу, загальні висновки, додатки, які доповнюють зміст. Перший розділ загальний поглядовий. Але в цьому розділі здобувачка підкреслила, що висновуючи відомих дослідження, приділено недостатньо уваги цього питання про точності вимірювання електроенергії в режимі зниженого навантаження електроавтобусу. З урахуванням ще того, що енергетика переходить на інтелектуальні штуки. Коли вже можна застосовувати програмні засоби. Другий розвиток. Обґрунтована математична модель, що дає змогу оцінити невизначеність вимірювання електричної енергії та знижених первинних струм вимірювання трансформаторів. Це дуже важливо, по суті, в цьому розділі здобувачка показує, перш за все, оцю залежність, яку вона отримала за допомогою математичної моделі. Для мене це головний результат. У третьому розділі експериментальна ідентифікація теж все показано. Експерименти дуже складні і протяжні час. Це треба врахувати дійсно, оскільки, хоча даних не так багато вже було, але в будь-якому випадку при незначної кількості експериментальних даних ми спостерігаємо ту ж саму залежність. З урахуванням рівня дивізу. Плюс, я запитав з точки зору чутливості. Далі. Показана чутливість струн, при якому можливо застосовувати запропоновані структури. Четвертий розділ, присвячений практичній реалізації запропонованих результатів. Ну, перш за все, це програма, хоча з точки зору реалізації алгоритм складний, але якщо ми будемо перетворити на обробку всієї інформації з точки зору застосування обчислювальної техніки, практично це буде полягати тільки у швидкості реалізації цього алгоритму. Хоча загальний алгоритм, в принципі, достатньо складний. Повнота виконаних результатів, вона показана у всіх опублікованих джерелах, я подивився всі. Їх достатньо. Матеріал викладений в повному обсязі, що стосується дисертаційної роботи. І це зазначити, що здобувачка сформулювала цілісний науковий апарат дослідження з належним визначенням його елементів. Тобто об'єкт, предмет, мета, завдання дослідження, які в процесі послідовного рішення держави вичерпно формулювали. З урахуванням обмежень, які обґрунтовуються в кожному підрозділі. Аналіз дисертації та наукових публікацій показує, що немає порушень академічної доброчесності. Академічний плагіат, самоплагіат і таке інше. Якщо використовуються якісь ідеї, є посил на відповідні джерела. Дискусійне положення. Роботу, в принципі, оцінює достатньо високо з точки зору взагалі цілісність наукового дослідження, з урахуванням ще експериментальних результатів. Але є недоліки. Я вважаю, що до першого пункту наукової невизначеності додати встановлено закономірні зміни визначеності області, невизначеності області електроенергії від струму навантаження при зниженому навантаженні, яка має невизначеність. Це, на мою думку, головний результат, оскільки це дозволяє нам визначити при низькому навантаженні нових струмів
дійсними визначеними сприйнями, прежде все, політичного мира. Пункти практичної цінності замість дозволяє покращити метеорологічні характеристики засобів публіку та підвищити точність формулювання електроенергії. Слідно писати, дозволяє покращити метеорологічні характеристики засобів електроенергії за рахунок визначення значень невизначеності вимірюваної електроенергії для заданих сторін навантаження при зниженому навантаженні. Ну, тут таке дискусійне питання. Підвищення точності, коли ми показуємо невизначеність, можна порівнювати з точки зору метеорологічних характеристик засобів, які нормуються при заданому сторону навантаження. Це якби базове підвищення. Але нижче ми не маємо точність. Тому існує невизначення. Тобто можна казати про підвищення точності, але я вважаю, що краще говорити про покращення метеорологічних характеристик, оскільки невизначеність надалі може використовуватися з точки зору формування розрахунків споживача. Запропонована процедура ідентифікації метеорологічних характеристик обліку в режимі зниженого навантаження є достатньо складною, як це вже чи можливо оцінити типові характеристики для вузлів стандартної конфігурації, що найбільш чергово використовується на практиці? В роботі здійснюється оцінювання характеристик трьох вимірюваних каналів, які використовуються для оцінювання точності обліку трьохфазних лічильників відповідно до виразу. Доцільним видається виконання перевірки можливості заміни трьох характеристик однієї універсалі, як це було зроблено для вимірюваних трансформаторів сторін. Цьому в роботі приділена недостатня увага. Така заміна змогла суттєво оптимізувати саме модель. В таблиці 3.2 наведені результати перевірки адекватності моделі у 8 областях. Я про це вже казав. Підвищити надмірність результатів можна було шляхом збільшення надмірності. Але я з урахуванням того, що експерименти дуже складні і протяжні часи, з точки зору взагалі, як повинен експериментальний план, це дуже багато. З урахуванням того, що ще казали, яким чином впливають умови на проведення експерименту, вони повинні впливати. Зрозуміло, що тільки би точок збільшує точність адекватності моделі, але і 8 точок, які були, вони достатні, показали існування цієї залежності. З точки зору, ну, і взагалі, якщо ми показали існування залежності, це головне. Замість використання суми двох експонентів для апроксимації нижньої чіткої функції, можливо було розбити її на декілька піддіапазонів, кожному з яких здійснюється апроксимація мінімум. Але це теж таке питання з точки зору апроксимації. Якщо ми переходимо на програмний алгоритм, то це вимоги до обчислювальної техніки з точки зору подій, оскільки все повинно відбуватися в реальному часі. Якщо вимоги високі, що подія достатньо, то це не буде. А якщо ні, то можна було розбивати на піддіапазони таким же чином, як працює вимірювальна техніка. Це певний діапазон. Тоді точність буде збільшуватися. Текст дисертації містить окремі орфографічні стилістичні вилазки помилки. Я тут не вів декілька прикладів, я не буду зацитувати увагу, але, ну, скажімо так, це притаманно більшості зробити, коли помилки виникають з урахуванням того, що працює комп'ютерна техніка, не завжди це контролює. Те, що є, але помінність. Ці зауваження, з моєї точки зору, не знижують позитивні оцінки, проте можуть використовуватися під час дискусії, а також бути стимулом для подальшої роботи автора. Оскільки закономірність отримана, але взагалі питання в цілому не закінчує. Зрозуміло, що є куди рухатися. Є що обґрунтовувати, є що доказувати. Перш за все, доказувати треба споживачу.
не тільки в медичній компанії, оскільки вони за такі роботи будуть братись задоволені. От це їх кошти, але є споживання. Загальний висновок. Дисертаційне дослідження у старі статевими собіями, підвищення точності вимірення електричної енергії в режимі зниженого навантаження є теоретично і методологічно обґрунтовано, має безперечну наукову новизну, теоретично і практичну значущість, є завершеним самостійним дослідженням. Дисертація відповідає спеціальності 152 метрології конкуренційної техніки. На порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разового спеціалізованого вченого ради закладу вищого освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від 12 січня 2022 року, номер 44. А є автор Василь Катерина Сергіївна, заслуговує на присудження наукової ступеня доктора філософії, дали зізнання. 15. Автоматизація та приватизування за спеціальністю 152 метрології та інформаційно-регулювання техніки. Робота спільної взагалі, мене враження, робота дуже легка. З точки зору логіки, з точки зору гарантування, з точки зору результату. Але, прошу вас сказати, то взагалі питання повинно розв'язатися. Це один з перших результатів, такий достойний результат, коли ми отримали закономірність змін, невизначення стеблонірювання в умовах зміненого навантаження. Коли всі засоби вимірювання техніки нормуються при значно більших струнах. А лічильники працюють в межі практичних чутливостей. Дякую за увагу. Дякуємо шановному опоненту, рецензенту. Будь ласка, Катерина Сергіївна, відповіді на нас. Дякую за зауваження. Зауваженням рецензента Клонка Сергія Федоровича згідна. По деяким зауваженням хочу дати пояснення. По третьому зауваженню. Уніфіковані оцінки здійснити можливо. В роботі здійснена оцінка для засобів вимірювання техніки класоточності будуть 5 С, це саме розповсюджені класоточності, до того використовуються саме розповсюджені чинники компанії МІК. Що стосується четвертого зауваження, звичайно, заміна про характеристику однієї універсальної є можливою, проте потребує великого обсягу додаткових досліджень. Цим планує займатися подальшими. П'яте зауваження згідно для підвищення надійності результатів аналізу необхідного взяти більше експериментальних точок. По залаженню 6. Я намагалася використовувати одну функцію для аплосимації, оскільки при використанні деяких прямих було складно спомістити ці прямі на границі діапазону. І в цілому з залаженнями Сергія Федоровича я згідно залаження, дякую за корисні поради. Я згоден, але хотілося б ще пораду дати. Треба досліджених для обробки даних використовувати сучасні інформаційні технології. Вони існують. Дуже багато. Дякую. Слово надається доктору технічних наук, професору Гугні Олександру Володимировичу. Дуже дякую. Я зупинюсь на деяких аспектах дисертаційної роботи і безпосередньо до зауважень, які ми обговорювали з дисертанткою, але деякі залишились. І так, що стосується актуальності. Актуальність дисертаційної роботи, вона не має ніякої суперечності, що вона актуальна. Чому? Тому що сучасне зниження енерговитрат призводить до того, що лічильники не можуть визначити, що було чи не було споживання. І відповідно підвищуються вимоги до точності саме початкового діапазону. І безпосередньо це є актуальне завдання насамперед. Але
деякі моменти в дисертаційної роботи, вони визначені, деякі, деякі не визначені. Чому? Існують дві типи роботи. Це є практичне значення, практичні результати і теоретичні результати. Катерини Сергіївни воно більш практичне, тобто був експеримент, і на базі цього експериментального дослідження вже підтягнута теорія, безпосередня апроксимація. Якщо піти з іншої сторони, не самої кращої сторони, то було б кращі математичні моделі, і там РЛЦ коло розвинені, там ще якась структура. Але це той підхід, який вона обрала, я вважаю особисто для мене це найкращий підхід, тому що визначено, проаналізовано, що воно є, і безпосередньо зроблені висновки. Да, деякі моменти теорії не можна підтягнути, але я сподіваюся, це буде завдання її подальших досліджень, і тут ще копати і копати достатньо велика кількість. Що стосується об'єкта досліджень, да, він обґрунтовано розглянений і безпосередньо визначення для розподілених електромереж номінальної напруги до 380 вольт. Визначено предмет дослідження, що необхідно відмітити? Високий рівень методології. Тобто у мене були запитання і стосовно там точності апроксимації і ще щось, але високий рівень методології, тобто не чітке безпосередньо логіка, це, скажімо так, достатньо складна галузь. І да, я вважаю, що Катерина Сергіївна достатньо добре використала сучасний метод аналізу. Одержані наукові результати, ті, які безперечно є науковими. Тобто я їх перерахував, і в принципі в докладі це було практично. Хочу підкреслити практично значимість результату. Тобто і розроблена модель, і оцінена модель, і ця модель може використовуватися в подальших дослідженнях. Тобто є можливість її інтерпретації безпосередньо використання, а не просто ми дамо якусь модель апроксимували, а отримали результат. Дисертація побудована грамотно, тобто є стрижень в роботі, тобто спочатку і пішло, що за чим виконується, тобто є логічний зв'язок між розділами обов'язково, тобто кожен на достатньо доброму і високому рівні виконувала роботу. Вона виконувалася, робота виконувалася на кафедрі комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій Національного авіаційного університету. І що хочу відмітити, що Катерина Сергіївна була виконавцем науково-дослідної роботи, це вимірювання та облік електричної енергії застосування вимірювальних трансформаторів нового зниженого навантаження. Тобто безпосередня робота і науковий напрямок були визначені. Хочу підкреслити кількість публікацій, тобто достатня, а то і нормальна достатня. Тобто 17 робіт, із яких дві роботи в скопусі, які безпосередньо показують рівень, тобто воно є актуальним, і роботи із безпосередньо ці статті читають у світовій спільноті. І безпосередньо перейду до зауважень, які ми в першому було їх більше, але ми трохи зменшили цю кількість зауважень. І так, у пункті 2.4.1 не вказана мінімальна допустима кількість експериментальних точок для оцінювання невизначеності вимірювання і час фіксованого струму вимірювального каналу. На рисунку 3.13 не наведена достатня аргументація для використання перетворення безпечний логарифм під час масштабування осі ординат. З тексту дисертації не зрозуміло, чи досліджувалось функціонування вузлів обліку електроенергії під час нелінійного навантаження, а саме частотні перетворювачі тощо. І у четвертому розділі не наведу достатньо інформації про переваги, які надає запропонована комп'ютерна програма постачальникам електроенергії. Ці зауваження є дискусійними, ще раз повторюсь, їх було більше, ми якось дискутували і перейшли до цієї кількості зауважень. Висновок. Дисертація Василець Катерини Сергіївни є актуальною.
має наукову наукову обґрунтованість наукову та практичну цінність добутих результатів. Відповідає спеціальності та порядку підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії та доктора наук у закладах вищої освіти наукових установ. Дисертація Василевська Катерина Сергіївна заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії у галузі знань автоматизації та правобудування за спеціальністю метрології та інформаційної культури. Дякую нашому опоненту Катерина Сергіївна, будь ласка. Дякую. Із зауваження номер 35 Олександра Володимировича, я згідна. По деяким зауваженням хочу дати пояснення. По першому зауваженню, невизначене вимірювання енергії при фіксованому струмі вимірювального каналу оцінюється нечітким інтервалом. Такий підхід дозволяє керувати з вибірками об'ємом від 4 до 50 моментів. Якщо вибірка більшого об'єму, успішно може бути застосовані методи математичної статистики. В експериментах для кожного значення струму кількість експериментальних точок становила 17. Щодо застосування безпечного логарифму під час побудови графіка, таке перетворення було запропоновано в таких цінах корпорації IBM. Воно дозволяє представляти в логарифмічному масштабі як додатні, так і відмінні числа. В даному випадку завдяки цьому на одному графіку проілюстровано зміну відносно відхилення показів лічильника обох знаків. Функціонування вуглеобліку електроенергії під час нерівного навантаження не розвивалося. Задався випадок активного лінійного навантаження. В цьому ми залежимо від Олександра Володимировича і Зміна. Дякую. Переходимо до заслуховування. Олександр Володимирович. Дякуємо. Переходимо до заслуховування опонентів. Слово надається кандидату технічних наук, доценту Котору Олегу Вікторовичу. Будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Я професійний опонент і я представляю кафедру освітлення. Україні у мене досі просто не оскільки я виховувався на капітальне посвящання і вкладаю там, то я як би обусловлений з боку споживачів. Тобто я боюся на проблеми з точки зору споживачів. З цим пов'язані всі, більшість моїх щодо опанувань. Ну, перше, я хочу сказати, що робота мені дуже сподобалася саме своєю логічністю і правильною логічністю. Тобто класичний підхід. Постановка задачі з'ясування актуальності проблеми, безперечно актуальна, про те, що говорити і вже студенти на цьому зазначили. Особливо це зниження навантаження проявляється останні кілька років, спочатку в зв'язку з пандемією, а потім в зв'язку з порушенням виробництва, окупації територій. Тому тут важливо відмітити, що в таких ситуаціях і замінити важко. Вузловобліку, тому що є невизначені самого подальшого установки. І ну, це треба приймати до уваги. Далі йде математична модель, математичне обґрунтування для перевірки, да, розв'язання задачі. Далі йде практичне технічне втілення, тобто перевірка, технічний експеримент, що мені особливо сподобалося. Побудову такого стенду і проведення тривалих досліджень. Я абсолютно тут підтримую, що ці дослідження вимагають тривалого часу. Значить, обліку стрімляги для мене не проєкту. І потім практичне застосування. Тобто, ну, абсолютно класичний підхід. Мені це дуже імпонує. Далі. Значить, щодо наукової новизни, тут жодних запитань немає. Досягнення мети. І практична апробація результатів. Значить, Катерина Сергіївна активно приймала участь у роботі науковій темі, була відповідальною виконавцею і сама проводила дослідження, що дуже важливо. Тому дозвольте мені просто перейти зараз до опанування. Значить, більша частина опанувань стосується саме застосування, структурного застосування результатів дослідження.
зауваження викладено в послідовності викладеної дисертації, тому в цьому перетинається. Значить, якості перше, якості одного з головних основних досліджень визначено суттєвість недообліку електроенергії, що може перевищувати 50% при функціонуванні вимірюваного обладнання вуглевидобутку в режимі зниженого навантаження з точки зору фінансових втрат електропостачання компанії. Ну, дослідження, яке ми проводили на роботі обласних операторів системи розповідно, показує, що загальний трафік в міських мережах може грати 33 і більше відсотків, ну 30-30, те, що ми бачили. В них технологічними втратами можна вважати десь на 15%. Решта це не технологічні втрати. Енергія це може бути кредитки, це може більшості недооблік або помилки. Але коригувати результати за результатами таких досліджень і застосовувати для корекції розрахунків за електричну енергію, я бачу, це ризиковано на даному етапі, але ні. Значить, ну, тут є два аспекти. Перший аспект стосується того, що цього просто регуляторна сучасна регуляторна база не дозволяє. Тобто автоматизовані системи призначені для вичитування інформації засобів обліку, лічильників електричної енергії, які є базовим засобом для обліку електричної енергії, і подальше їх передавання, верифікування і так далі, але не переговорення. Да? Значить, там дозволяється це нічого таких випадках, але теж за визначеним алгоритмом. Тому сама по собі регуляторна база просто не дозволяє це зробити. В автоматизованих системах згідно кодексу комерційного обліку просто не передбачена така функція, як перебування показів речей. З іншого боку, стверджувати напевне, що це йдеться саме про недообліку в будь-якому випадку, я думаю, це суперечно. Тому в цьому сенсі використання практично отриманих результатів бачиться проблематично. З іншого боку, значить, в дисертації справедлива дисертанта відмітила, що є інші шляхи застосування практичного застосування. Ну, в першу чергу, це уточнення балансів електричної енергії під час технічного обліку електричної енергії. Далі, моніторинг, енергомоніторинг і контроль реалізації енергозберігаючих заходів. Тут результати дисертації можуть знайти широке дослідження, широке впровадження для уточнення отриманих результатів. Ще один окремий випадок – це облік електричної енергії на електричній станції, про що теж Катерина Сергіївна відмітила в своїй дисертації. Значить, тут є дійсна проблема. Фотоелектрична станція в нічний час добу стає споживачем. Причому струму споживання набагато менше, ніж струму виробітку електричної енергії. Ну, в періоді найбільшої інсоляції. Значить, відповідно, на сьогоднішній день ця проблема достатньо не розв'язана. Тобто, ніхто намагається розв'язати фотоелектричні станції, змушують ставити два вузла обліку. Один на відпуск електричної енергії, один на прийом електричної енергії. Хоча це економічно невигідно часто, ну і є інші проблеми. Тому тут застосування результатів може бути цілком справедливим, але з точки зору залишити фотоелектричні станції на вибір. Да? Тобто або вона погоджується, або значить, вона ставить вузол обліку на облік споживання електричної енергії, і це було б цілком справедливо. І ще одне застосування, яке запропонувало Катерина Сергіївна в своїй роботі, це дистанційний моніторинг. Для того, щоб визначити можливий недооблік, так, і з точки зору того, чи варто значить, наполягати, щоб споживач привів засіб обліку у нормований режим. Значить, тут безперечно це може бути застосовано, і це корисне застосування, з цим я абсолютно погоджуюся. Загалом, ще раз повторюю, є правила, є кодекс комерційного обліку електричної енергії, правила влаштування електроустановок, які визначають умови застосування, в яких умовах має функціонувати вузол обліку електричної енергії. Висувають умови. Тобто без невиконання цих умов вважається, що електроустановка працює без кодексу. Далі, значить, ну, в порядку викладення. Є декілька
зауважень щодо термінології, які використовують терміносагіну, оскільки знов-таки я працюю на кафедрі, яка є розвинчана транспорту ще в Радянському Союзі. Значить, тому тут трошки маю поправити. Ну, по-перше, в Україні, тільки в Радянському Союзі, так і в Україні стосується терміна спою, який є синонімом терміну всіх наших АМР, тобто Advanced Metering, Advanced Metering Infrastructure, і ще один тип систем є Automatic Metering. Значить, випадкою це просто аналог всіх цих наших систем. І Smart Metering System, те, що застосовується зараз. Тому в роботі наголошується, що перейти від паскури, тобто які щитують інформацію до Advanced Network Infrastructure, насправді це неправильний вираз. Паскури теж забезпечує двосторонні зв'язочинникам і так далі. Просто це відмінність терміналогії. Далі. Є питання, значить, протоколу, оскільки частина висновків стосується практичного застосування результатів, вона стосується наявності зв'язку з лічильниками в реальному часі. Тут маю відмітити, що сучасні протоколи, зокрема ті, які розглянуті, і принципи побудови білінгових лічильників, тобто лічильників, призначених для розрахунків, вони не передбачають обмін інформації, постійного обміну інформації в реальному часі. Вони призначені просто для щитування, дистанційного щитування результатів, хоча поступово вони наближаються до цієї можливості, просто протоколи зараз не дозволяють це робити. Крім того, ну, наприклад, згаданий протокол OZP, це протокол застосування PLC, Parallel Communication, це протокол Smart Grid, який вкладається в концепцію Smart Grid і передбачає передавання інформації силовими електричними мережами, але він, ну, застосування його в реальному часі постійному моніторингу, це під великим сумнівом на даному. Далі. Значить, трактування заміреного каналу. Знову-таки, от Сергій Федорович теж торкнувся цього питання. Значить, тут маю сказати, що є певна відмінність, ну, скажімо, практиці застосування цього терміну. Ну, по-перше, з точки зору АСТОЄ ванільний канал починається від вузла обліку до центрального лінія збирання та оброблення даних. Тобто до оператора лінку і оператора системи передачі і адміністратора комерційного обліку. Да? Тобто це все є ванільний канал. Тому трактування вторичних ванільних тіл як ванільний канал, це, ну, з точки зору традиції, що склалося, а це зафіксовано методикою повірки НКУ 019-08-01, яка затверджена ЦСМ і проводжена на Тепленерго, бачиться, ну, прямо суперечно. Крім того, мірний канал за термінологією онкологічною – це сукупні засоби вибірної техніки, зв'язку і так далі, для створення сигналу мірної інформації про одну фізичну величину. Тобто, знову таки, що вважати фізичною величиною – прикладною енергією чи однопасною? Да, значить, тут це теж треба вимагати уточнити. Далі, значить, ще одне таке зауваження. Дисертації, цитую, принцип 4. Таким чином, ефективність функціонування енергетики визначається точністю комерційного обліку, що залежить від метрологічних характеристик лічильників та вимірених функціонерів. Ну, насправді, ефективність функціонування енергоринку визначається ефективністю використання електричної енергії. Облік, все ж таки, це обслуговування, да, процесу виробітку, передавання, споживання електричної енергії. Без обліку не можна, але сам по собі облік не є головною метою енергоринку. Да, значить, і розрахунки не є головною метою енергоринку. Метою, головною метою енергоринку є якісне електропостачання споживачів і ефективне використання електричної енергії. Це треба зробити уваги. Ну і наші решта зауважень, в принципі, вона стосується того, що те, про що я сказав на початку. Тобто застосування результатів досліджень
для коригування розрахунку за електричну не передбачено діючої регуляторної бази і з точки зору застосування доволі суперечно, тому що йдеться про можливий недолік. Хоча можливий перелік і можливо там в принципі нема що перебувати. Висловлені зауваження жодним чином не підаються на науковий практично цінності. Катерина Сергійовна Василевська результати. Дисертація Василевська Катерина Сергійовна на тему підвищення кількості виділення електричної енергії рішення зниження навантаження є завершеною науковою працею. Логічна виділення структура. Однією дисертації відповідає меті та поставленим завданням, які повністю розв'язані в процесі дослідження. Основні положення роботи, які виносяться на захист, містять наукову новизну. Дисертаційна робота відповідає спеціальності 152 метрології та інформаційно-мірна техніка та вимогам порядку підготовки споживачів вищої освіти, ступеня доктора філософії та доктора наукових вищих навчальних закладів. Затверджена постановою Кабінету міністрів України 23 березня 2016 року номер 261 зі змінами порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення ради спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукову установу про посудження ступеня доктора філософії, завершена постанова Кабінету міністрів 12 січня 2022 року номер 44 зі змінами, а її авторка Василевська Катерина Сергійовна заслуговує на присудженої ступені доктора філософії з галузі знань 15 автоматизація та приводи будування за спеціальністю 152 метрологія та інформаційна зумовлена техніка. Офіційна панель, доцент кафедри освічання Катерина Сікорського. Дякую нашому комітету. Катерина Сергійовна, ваша відповідь. Можна я згідна. По деяким зауваженням хочу дати пояснення. Твердження про підвищення рівня недобрих 50% базується на вимірюваннях в ранніх умовах, що були здійснені коефіціенти рівня обленерго. Докладна інформація ми будемо в відео, на якого дослідної роботи посилання на є в роботі. Якості засобу вміряння в роботі розглядався у заводу, як лічильник у трансформаторі струму такого вузла, при низьких первинних струмах працюють поза своїм класом точності, або навіть у межі чотирьох. Покази такого лічильника визначають вартість електроенергії, за яку заплатить підприємство. Натомість лічильник тривого підключення за пакетовим проєктором має всього клас точності. Тому покази дозволяють оцінити вартість електроенергії, яку мало б сплатити підприємство. Звичайно, умови експлуатації лічильника прямого підключення використати нереально, тому що при нормальному рівні навантаження цей лічильник був би перевантажений на струму знарядку. Тому він використовується тільки під час лабораторних досліджень для оцінювання рівня недоліку. В роботі одержана математична модель, даними для якої є тільки дані з лічильника трансформаторного підключення у стані звичайного вузла обліку. І математична модель дає оцінку рівня недообліку, тобто який би був недооблік, якби ми встановили і лічильник прямого підключення, і порівняли з опитом. Щодо джерел невизначеності вимірювання, звичайно, джерелами невизначеності є як трансформатори струму, так і лічильник. Однак при низькому первинному струмі трансформатор струму працює в ненормованому режимі. Вторинний струм теж малий, що спричиняє і роботу лічильника в ненормованому режимі. Крім того, вимоги до рівня струму у первинних обмотках трансформаторів струму існують, але на практиці не розроблено механізм контролю їх виконання. Що стосується енергоринку, то в роботі якості об'єкту дослідження обрано вуглеобліку на пробі 0,38 кВт. Тому акцент робився на роздрібному ринку електроенергії. Стосовно зауважень 8. В робочих умовах застосування нечітких ножин не передбачається. Вони використовуються тільки для одержання значень параметрів математичної моделі. В подальшому використовується тільки комп'ютерна програма, що реалізує цю модель. Стосовно заложення 12. Два проведення суб'єкта господарювання можуть укласти угоду на постачання електроенергії обумовами, що влаштовують обидві сторони. Якщо така умова перебування рахунків буде влаштовувати обидві сторони, то здається можливе. Сьогодні я дуже вдячна Олегу Вікторовичу за увагу до роботи і зірне заложення. Слово надається кандидату технічних наук Дяговченку Ільї Миколаєвичу, який присутній онлайн.
Я Миколай Дубов. Не чуємо вас. Не чуємо, але я не чую. Скажіть, будь ласка, зараз не з'явилося зв'язок? З'явився. Вибачте, ну якісь технічні моменти. Отже, дякую за слово. Шановний пане головуючий, шановні члени наукової ради, я маю ґрунтовний висновок, розширений такий відгук. З вашого дозволу більш коротко його представлю, окреслю основні моменти. Стосовно актуальності теми дисертаційної роботи багато вже було сказано, і дійсно підвищення точності обліку електроенергії є надзвичайно важливим для енергетичного сектору, зокрема покращення метрологічних характеристик засобів обліку, удосконалення алгоритмів цифрового оброблення результатів вимірювання дозволить знизити нетехнологічні втрати електроенергії, і це дозволить вивільнити кошти для відновлення та модернізації електромереж. В самій дисертації зроблено акцент на дослідженні точності обліку під час режиму зниженого навантаження, коли первинні струми вимірювальних трансформаторів струму є занизькими для гарантування нормованої похибки обліку. Аналіз такого режиму є виправданим з точки зору реальних умов експлуатації вузлів обліку електроенергії в розподільних мережах напругою 220-380 вольт. Таким чином, робота присвячена розкриттю теми, що є актуальною і для енергопостачальних організацій, і для споживачів. Дисертація виконана в контексті наукових досліджень, що проводяться кафедрою комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій Національного авіаційного університету. Ступінь обґрунтованості отриманих в дисертації наукових положень, висновків і рекомендацій. Ступінь обґрунтованості отриманих висновків і положень є достатнім та підтверджується проведенням комплексних досліджень із застосуванням відомих теоретичних та експериментальних методів, збігом результатів теоретичних досліджень з результатами експериментів. І за основу дослідження авторкою обрано досягнення та здобутки вітчизняних і зарубіжних вчених в галузі невизначеності вимірювання, також досвід інших вчених з побудови вимірювальних інформаційних технологій, нечітких множин, теорії ймовірностей та математичної статистики, і так само дисперсійного і регресійного аналізу. Висновки і рекомендації є об'єктивними завдяки коректному використанню математичного апарату та результатів експериментальних досліджень. Достовірність результатів дослідження підтверджується проходженням апробації основних положень дисертаційного дослідження на всеукраїнських та міжнародних науково-технічних конференціях. Аналіз дисертаційної роботи дозволяє зробити висновок, що авторка провела ґрунтовне вивчення та узагальнення літератури, дослідила особливості принципу, методів та засобів вимірювання електроенергії, виконала математичне моделювання і порівняла одержані результати з результатами експериментів, що дозволило оцінити адекватність моделі, запропонованої математичної моделі. Наукова новизна отриманих результатів є три пункти. Я зачитаю їх коротко, що вперше отримана математична модель для оцінювання нечіткої функції невизначеності вимірювання електроенергії вузлом обліку в режимі зниженого навантаження, яка враховує вплив величин несиметричних струмів фаз навантаження на межі нечіткого інтервалу, що характеризує результат вимірювання при граничному рівні довіри.
Удосконалена методика оцінювання невизначеності вимірювання електроенергії за одним вимірюваним каналом вузла обліку, який, на відміну від відомих, дозволяє оцінювати значення параметрів множин LR нечіткої функції для множини рівнів довіри, що характеризує точність обліку електроенергії. І уточнено статистичну характеристику вимірювального трансформатора струму електромагнітного типу при зниженому навантаженні вузла обліку електроенергії лінійною регресійною моделлю. Теоретична та практична значимість результатів дослідження, практична цінність роботи полягає в тому, що результати дозволяють покращити метрологічні характеристики засобів обліку та підвищити точність вимірювання електроенергії, але або, як було сказано, знизити неточність. І теоретична значимість також має місце. Вона проявляється в тому, що отримані результати можна використовувати в сучасних методах оцінювання невизначеності вимірювання різних електричних величин, зокрема електричної енергії. Оцінка змісту дисертації та її завершеності. Дисертаційна робота написана грамотною державною мовою на високому стилістичному рівні. Структура роботи є цілісною, і розділи, пункти, підпункти є взаємопов'язані. Стиль викладення результатів забезпечує доступність їх сприйняття і використання. Робота складається з 4 розділів. Перший розділ є теоретичним, в другому розділі запропоновано математичну модель для невизначення вимірювання електричної енергії вузлом обліку при зниженому навантаженні. Математична модель є комплексною, складною, обґрунтованою, і в основі лежить використання теорії нечітких множин. В третьому розділі виконана експериментальна ідентифікація значень параметрів мат-моделі для оцінювання невизначеності вимірювання електричної енергії. І в четвертому розділі обґрунтовано шляхи практичної реалізації запропонованої мат-моделі. Для цього авторка розробила прикладну комп'ютерну програму, яка дає змогу оцінити рівень недообліку електричної енергії. Стосовно повноти викладення основних наукових результатів дисертаційної роботи, результати досліджень було викладено в 17 друкованих працях, з них 3 – це в фахових виданнях України, з яких 2 наукові праці в періодичних наукових виданнях, що індексуються базою даних Scopus. І також було опробовано матеріали і результати на 14 конференціях. Разом з тим є ряд зауважень. Я, з вашого дозволу, зачитаю їх більш докладно повністю. Перше зауваження. З тексту дисертаційної роботи не зрозуміло, чи можливо шляхом застосування запропонованих методик дистанційно виявити відмову вимірювального трансформатора струму або лічильника електроенергії в складі вузла обліку для його найшвидшої заміни. Друге. Під час аналізу недообліку електроенергії для конкретних умов необхідно було врахувати середнє значення недообліку в абсолютних одиницях з визначенням вартості, наприклад, за місяць. Це підсилило практичну значимість, я вважаю. Третє. Незрозуміло, яким чином було взято до уваги несиметрію фазних напруг в розподільній електричній мережі. Четверте. В розділі другому, конкретно на сторінці 62, сказано, що для вимірювання дійсного значення електроенергії був використаний лічильник прямого підключення обмотки. Бачите, для вимірювання дійсного значення електроенергії був використаний лічильник прямого підключення, обмотки якого вмикаються послідовно до первинних обмоток вимірювальних трансформаторів струму,
які входять до складу вузла комерційного обліку. Лічильники електроенергії мають власні похибки і не вважаються приладами для еталонних вимірювань. Тому замість лічильника прямого включення для вимірювання дійсного значення електроенергії варто було б застосувати еталонний лічильник електроенергії або аналізатор якості електроенергії, які мають відповідний для еталонних вимірювань клас точності. П'яте зауваження. В третьому розділі здобувачка зазначає, що використання регресійної залежності для оцінки невизначеності вимірювання струму вимірювальним трансформатором має перевагу, а саме дає можливість аналітичного визначення діапазону зміни струмової похибки для заданої величини первинного струму. Проте оцінка невизначеності поточного вимірювання за допомогою регресійної залежності та довірчих інтервалів має недоліки, які не були враховані в роботі. Зокрема, такий підхід ґрунтується на припущеннях про лінійність між поточною похибкою та первинним струмом. Але якщо залежність не є строго лінійною, або якщо в системі є нелінійності, то оцінена невизначеність може бути неточним відображенням справжньої невизначеності вимірювань. Крім того, регресійна залежність припускає, що співвідношення між поточною похибкою та первинним струмом є стабільним і застосованим в різних робочих умовах. Натомість, якщо параметри системи або умови роботи істотно змінюються, регресійна модель може неточно відобразити невизначеність. Це може призвести до неточних результатів. Нарешті, підхід регресійної залежності може бути специфічним для конкретного пристрою вимірювання електроенергії або для конкретного вимірювального трансформатора струму в нашому випадку. Застосування оціненої невизначеності до інших трансформаторів струму або інших установок вимірювання, тобто узагальнення, без належної перевірки може призвести до неправильної оцінки невизначеності. І зважаючи на ці обставини, я вважаю, що необхідна додаткова перевірка застосованості регресійної моделі залежності для оцінки невизначеності вимірювання струму вимірювальним трансформатором. Шосте зауваження. З тексту дисертації незрозуміло, як можна ввести коригувальні коефіцієнти для результатів вимірювання електроенергії, використовуючи результати оцінювання адекватності мат-моделі невизначеності вимірювання при зниженому навантаженні, зокрема, фактичний рівень довіри. І останнє зауваження від мене, номер 7, у висновках до розділу 3 стверджується, що підтверджено несуттєвість впливу коефіцієнту трансформації вимірювального трансформатору струму для конкретного класу точності на характер статичної характеристики у відносних одиницях. Я вважаю, що доцільно було б проаналізувати, як впливає клас точності на характер такої залежності. В дисертації я цього не знайшов. Водночас вказані недоліки не відносяться до положень результатів, які винесені на захист, і не знижують загального позитивного враження про роботу. Загальний висновок такий. Вважаю, що дисертаційна робота Василець Катерини Сергіївни відповідає спеціальності 152 метрологія та інформаційна вимірювальна техніка та спеціальним вимогам, які висуваються до здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії. Тому її авторка Василець Катерина Сергіївна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії в галузі знань 15 автоматизації та приладобудування за спеціальністю 152 метрологія та інформаційна вимірювальна техніка. Я офіційний опонент, кандидат технічних наук, доцент кафедри електроенергетики Сумського державного університету Дяговченка Ілля Миколаєвич. Дякую за увагу. Дякуємо, Катерина Сергіївна, будь ласка, відповіді ваша. Зауваженням опонента Дяговченка Ілля Миколаєвича я звітна. По деяким зауваженням хочу дати пояснення. Запропонований метод дозволяє виявити як тривале функціонування вузлобліку в режимі зніженого навантаження, так і відмову засобів вимірювальної техніки. Остання подія може розглядатися як природня тривальна режиму любого навантаження. Що стосується зауваження 3. Трифазний лічильник включає три давачі напруги, що вимірюють напругу кожної фази. Відповідно до цих напруг визначається потужність та енергія по кожній фазі. Що може спожити по кожній фазі енергії відповідає загальній енергії.
що споживається навантаження. Таким чином береться до уваги несиметрія фазних напрямків. По зауваженню 5. Регресійна модель одержана для умов режиму зниженого навантаження і її передбачає застосувати тільки під час аналізу виборожнього. Це стосується зауваження 6. Фактичний рівень споживання передбачається оцінювати нечітким інтервалом, межі якого обчислюється за допомогою розробленого програмного забезпечення. В цілому із зауваженням Ілля Миколаївич є згідна. Дякую. Дякуємо. Ілля Миколаївич, ви згодні з відповідями? Так. Дякую за відповідь, Катерина Сергіївна. Дякую. Дякуємо. Більше ніяких звернень до тарінників на дисертацію до спеціалізованої вчиної ради не надходило. Переходимо до обговорення роботи. Прошу членів спецради виступати. Нагадую, мають виступити всі члени ради та голова. Ларін Віталій Юрійович, Філоненко Сергій Федорович. Повна Олександр Володимирович, Котар Олег Вікторович, Дяговченко, Ілля Миколаїв. Ну, за порядком приміщення роботу, з роботою я ознайомився заздалегідь. Робота призвела позитивне враження. Результати дисертаційних досліджень були опубліковані у провідних фахових виданнях. Дві публікації були зроблені у фахових виданнях, які входять до наукометричної бази Scopus, і 17 доповідей на конференціях міжнародного та всеукраїнського рівня. Актуальність роботи сумнівів не викликає. Завдання, яке поставлене було для досягнення результату, на мій погляд, було зроблено. Тобто розроблено математичну модель, проведено експериментальні дослідження, це додатковий позитивний фактор. Результати експериментальних досліджень були оцінені цілковірні. Опоненти зазначили ці зауваження цілком справедливо, тобто те, що на їх погляд було недопрацьовано, і сподіваюся, що здобувач у майбутньому врахує ці зауваження у подальшій роботі, і цю роботу, яка безперечно має перспективу на розвиток подальший, завжди так буває, що зауваження є постановкою проблеми, як мінімум, для наступної наукової публікації. Тому я буду роботу підтримувати. Ну і прошу приєднатися до мене, також і інших членів спеціалізованої вчиної ради. Прошу, Сергій Федорович. Я свою думку висловив як рецензент, але взагалі я хочу сказати, що кожна наукова робота, зрозуміло, має недоліки. В залежності від того, які питання ставляться, які питання треба вирішити. На мою думку, є підхід, головний підхід. Згідно цього підхіду визначена закономірність, яку можна точно можна враховувати і досліджувати потім впливу окремих факторів, які можуть впливати на сам результат. Можна потім визначати довірчі, толерантні інтервали, описувати цю залежність різними функціями, але підібрати за деякими критеріями функції, яка потрібна. Але головне – це підхід, який запропонований. Підхід гарний. На сьогоднішній день не існує інших підхідів, але він має перспективу, зрозуміло. Для подальшої роботи, зрозуміло, є чим займатися. Тим паче, що в умовах експерименту і зауваження, які робили опоненти, зрозуміло, можна підвищувати. Точність, але сама залежність існує. Це головне. Це основне. Тому я роботу буду підтримувати, бо вона дійсно гарна, добротна робота. Хоча недоліки існує зрозуміло. Я як підтримую рецензент, буду підтримувати як член ради і призиваю всіх підтримати цю роботу.
Дякуємо. Олександр Володимирович, будь ласка. Я буквально тезисно для того, щоб зрозуміти. Робота мені сподобалась на початковій стадії, тому що вона практична. Тобто нема такого, як, знаєте, висмоктуєш з пальця якусь там науку і так далі. Тут є експериментальні дослідження і безпосередньо розроблений математичний апарат для обробки результатів цих експериментальних досліджень. Причому не тільки хард, але й софт розроблена безпосередньо для реалізації цих експериментальних досліджень. Що стосується публікацій. Публікації я підкреслював, ще раз підкреслюю, достатня кількість, причому вона переходить вже в наукометричні бази, тобто мінімум 2 статті, що достатньо. Достатньо і більше, ніж достатньо, публікується в провідних рецензованих наукометричних базах. Що стосується подальших досліджень, тут велика кількість подальших досліджень, починаючи з дестабілізуючих факторів, починаючи з температурного діапазону, там, індуктивності, опору і так далі. Так що тут є куди розвиватися, що робити, і я буду підтримувати цю роботу. Дякую за увагу. Дякую. Олег Вікторович, будь ласка. Шановні члени Ради, спеціалізовані, свої думки я висловив вже, значить, стисло їх повторив. Робота актуальна, поставлена, проблема існує, вона актуальна, робота присвячена розв'язанню актуального завдання. Робота логічно вибудована, містить теоретичні результати. Містять технічні результати технічного експерименту і містять пропозиції щодо практичного застосування. Робота достатньо апробована і наддостатньо апробована, тобто результати докладені на наукових конференціях і опубліковані в наукових виданнях, які, зокрема, індексуються, і, зокрема, Scopus. Тому робота пов'язана з науковими планами і роботами на кафедрі. Тому я вважаю, це в цьому плані робота абсолютно безсумнівна, заслуговує на оцінення, а здобувачка на присудження ступеня доктора філософії. Щодо зауваження, яке я висловив, є напрями подальших дослідження. Тобто треба правильно вибудувати концепцію втілення результатів досліджень в роботу, практичну роботу. Узгодити це законодавчими регуляторними засадами функціонування ринку електричної енергії, як оптового, так і роздрібного ринку електричної енергії. Там є над чим працювати, до речі, понадобиться ідентифікація правильного забезпечення і так далі. Можливо, подумати над тим, щоб частину методики перенести в лічильники всередині, тоді не буде питань їхнього регуляторного застосування. Так? Значить, але це теж вимагає тривалої праці. Загалом я роботу підтримую і запитаю всіх до підтримки роботи. Дякую. Ілля Миколайович, просимо вас. Дякую. Є зв'язок, перевірка? Є. Чудово. Дякую. Також хотів би сказати декілька слів про роботу. Сама робота мені сподобалась. Зокрема, дуже сильне враження справив другий розділ. Хороша, якісно побудована математична модель. Здобувачка продемонструвала глибоке знання комплексів вимірювальних, розповіла про статичну модель трансформаторів струмовимірювальних і також продемонструвала цікавий підхід. Багато підходів базуються на збільшенні саме точності вимірювання. А математична модель Катерини Сергіївни, вона якраз використовує теорію нечітких множинь, теорію регресійну модель, тобто математичні засоби використовуються для того, щоб зменшити цю невизначеність, і ця модель, вона є гнучкою, можна вносити додаткові зміни і апаратно, дистанційно контролювати функцію для розрахунку.
кількості електроенергії, яка була використана, спожита. Ну і, зокрема, ця проблема дійсно злободенна, тому що недовантаження трансформаторів вимірювальних багато де спостерігається на промисловості і дійсно актуальність на високому рівні. Крім того, робота дійсно підтверджена експериментом, і є продовження після експериментальної частини, тобто математична модель підтверджена експериментом, і далі зроблено ще дійсно програмне забезпечення, як вже було зазначено. Тобто всі складові є. Є теоретичне обґрунтування, є експеримент, і є продовження в вигляді якоїсь програмного продукту, то в мене дуже позитивне враження, і я також цю роботу підтримую, буду голосувати за. Дякую. Дякуємо. Виступили всі члени вченої ради. Шановні колеги, нам необхідно обговорити проєкт рішення разової спеціалізованої вченої ради. Проєкт був наданий всім до початку засідання. Чи є якісь зауваження до проєкту рішення? Можна взяти цей проєкт за основу? У мене є запитання, це ж метрологія та інформаційна вимірювальна техніка 152. Вона навчалася по 152, так ми повинні. Тобто так повинні писати, так? Для продовження процедури нам необхідно провести відповідно до пункту 28 порядку відкрите голосування. На відкрите голосування виноситься питання щодо присудження наукового ступеня доктора філософії Василевської Катерини Сергіївни в галузі знань 15 автоматизація та приладобудування за спеціальністю 152 метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Всі 5 членів ради проголосували за. Шановні колеги, дозвольте оголосити рішення спеціалізованої вченої ради, яке нам також треба буде затвердити відкритим голосуванням. Спеціалізована вчена рада Національного авіаційного університету Міністерства освіти і науки України міста Київ 4 грудня 2023 року прийняла рішення про присудження ступеня доктора філософії галузі знань 15 автоматизація та приладобудування на підставі оприлюдного запису дисертації підвищення точності вимірювання електричної енергії в режимі зниженого навантаження за спеціальністю 152 метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Василець Катерина Сергіївна, 25 лютого 1986 року народження, громадянка України, освіта вища. У 2008 році закінчила Донецький національний технічний університет за спеціальністю автоматизоване управління технологічними процесами. Здобула кваліфікацію магістра з автоматизованого управління технологічними процесами в гірничо-металургійній галузі. У 2020 році вступила до аспірантури вечірної форми навчання Національного авіаційного університету. Працює на кафедрі автоматизації електротехнічних та комп'ютерних інтегрованих технологій Національного університету водного господарства та природокористування Міністерства освіти і науки України на посаді асистента упродовж 2017-2020 років, на посаді старшого викладача з 2020 року до цього часу. Дисертацію виконано у Національному авіаційному університеті Міністерства освіти і науки України міста Київ. Науковий керівник Квасников Володимир Павлович, заслужений метролог України, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри комп'ютеризованих електричних електротехнічних систем та технологій Національного авіаційного університету. Здобувачка має 17 наукових публікацій, із них 3 у фахових виданнях України, з яких 2 наукові праці у періодичних наукових виданнях, проіндексованих у базі даних СУПУ. 14 матеріалів тези доповіді на конференції.
У дискусії взяли участь голова і члени спеціалізованої вчинної ради Лайн Віталій Юрійович, Вовна Олександра Володимирович, Тимоненко Сергій Федорович, Яговченко Ілля Миколайович, Коцар Олег Вікторович. Озвучені ними зауваження та побажання, отримали належне пояснення та коментарі дисертантки, тож загалом суттєво не впливає на загальну позитивну оцінку результатів її наукового дослідження. Результати голосування: за 5 членів ради, проти немає, утрималось немає. А на підставі результатів відкритого голосування спеціалізована вчена рада Національного авіаційного університету Міністерства освіти і науки України присуджує Василець Катерини Сергіївни ступінь доктора філософії галузі знань 15, автоматизація та приводобудування за спеціальністю 152, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, прошу вас проголосувати за таке рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно, всі 5 членів ради проголосували за. Шановні колеги, ну, раніше була така в спеціалізованих вчених радах обов'язкова опція, як надання слова науковому керівнику. Зараз вона не явним образом прописана, але все ж таки я вважаю, що науковий керівник приклав багато зусиль до дисертаційної роботи. Тому я, якщо ви не заперечуєте, я надам слово шановному керівнику Власнікову Володимиру Павловичу, доктору технічної науки, професору Дякую. Дякую. Да, шановні члени спеціалізованої вченої ради, я щиро вам дякую, що ви добре подивилися роботу моєї дисертантки Катерини Сергіївни. Вона виконала роботу самостійно, це я підтверджую. Її, да, я тільки дав їй характеристику і все. Вона надзвичайно працьовита людина, як ви бачили, проводила сама експерименти. Це надзвичайно складно, враховуючи всі сьогодні, які там політичні всі, які є у нас питання по нашій державі, але вона знайшла час. От вона, я вважаю, що високо освічена, от вона здібна виконувати різні, виконати і там поставити завдання, і виконати, розв'язати це проблемне завдання, і може бути корисною для енергетичних галузей України. Особливо слід відмітити, що вона перша працювала із Рівнеобленерго, де дійсно внесла, я вважаю, значний вклад, і вони користуються цією там методикою, яку розробила Катерина Сергіївна, і для інших обленерго це дійсно буде велике надбання, якщо вона буде користуватися. Бачите, ну, всі члени ради відмітили про те, що вона якраз чисто практично виконала, а потім підвела вже математично, провела якраз ці розрахунки, побудувала відповідні графіки, таблиці і так далі, які в подальшому будуть надзвичайно корисні для енергетичної галузі. Так що я вам щиро дякую за підтримку і бажаю їй міцного здоров'я, всього найкращого. А так і всім. Дякуємо, Вадим Михайлович. Ну, від імені спеціалізованої вченої ради хочу привітати Катерину Сергіївну з захистом успішної дисертаційної роботи і запрошую до презентації слова. Всім. Для мене велика честь працювати під керівництвом Власнікова Володимира Павловича, одного з найбільших авторитетних вчених метрологів. Я надзвичайно вдячна членам вченої ради, опонентам, які в складний воєнний час змогли зібратися сьогодні. Дякую керівництву та колективу університету, що зробили можливий мій захист. Всім дякую. Добре. Шановні колеги, порядок денний вичерпано.
можливо, є зауваження до проведення засідання. Тоді я об'являю засідання спеціалізованої вченої ради закритим і ще раз привітаємо дисертанту.